Якщо під час тривоги ви бігаєте до укриття, вам це потрібно. Коли звучить сирена, ти береш 3 речі: водичку, карімат і надію. Але руки тільки 2, тому я придумав отаку штуку. Це карімат, який тримається за пояс, поки ти тримаєшся за ППО. На ньому можна цілком комфортно розміститись в очікуванні відбою. Має нормальні розміри 200х70. А ще він кріпиться до спального мішка, щоб ваша спина залишалась на каріматі, бо він завжди хоче втікти. Для замовлення напишіть мені в особисті повідомлення. Усі кнопочки є в шапці профілю. А за руки візьміть своїх коханих.